м'яса, свинина і свята вербуха. У виробничому цеху мережі продуктових магазинів «Дігма» – церковна церемонія. Священик Православної церкви України читає молитву, а також окроплює паски, сировину для випічки та обладнання освяченою водою. Ми освящаємо праздничні куліші, які православні вкушають після самого длинного поста в году. Це символізує собою торжество життя, торжество радості і побіди над смертю. Відтепер паски власного виробництва «Дігма» продаватимуть вже освяченими. Підвезення продукції до всіх магазинів компанії здійснюється щоденно, тож свіжий асортимент вже чекає на свого покупця, стверджують керівники мережі супермаркетів. Обіцяють здивувати й цінами. Ми піклуємося про вас, тому подбали, щоб святкові куличі зустрічали вас на прилавках магазинів вже освячені. Нехай віра в ваших серцях допоможе подолати нам всі незгоди. Смачного вам Великдня. Андрій Береговий та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».